Замість автомобільних доріг – напрямок. Замість асфальтного покриття – ями, заповнені водою. Навколо Багнюка. Так зустріли чимирці нашу знімальну групу. А щоби доїхати у село, то треба добряче понервувати. Звідси з Мар'янівки на Жабинці дорога була в дуже поганому стані, машину два рази розкрутило. Коли ми з жінкою з'явилися до них сюди автодору, жінка пішла, посварилися. Вони виїхали проїхати, провірити дорогу. Доїхали до Андріївки і заїхали в стовба. Після того вони всипали дорогу, а більше так і не всипали. Місцеві водії запевняють, ні взимку тут доріг не чистять, ні після снігу ремонти не роблять. Мова навіть не про те, що постійний автосервіс літає в добру копійчину. Тут уже йдеться насправді про безпеку життя і водіїв, і пасажирів. Ремонт не проводиться, особливо проїхати навіть звідси з Андріївки на Чагарівку. В цю сторону, там же дорога після цієї зими дуже навіть сильно розбита. Їздити неможливо. До зимового періоду роботи не проводились. Якщо взяти, відколи та дорога побудована ще в 80-му році, я ще не бачив би там. Ні, ну проводили такий раз на 10 років частковий ремонт, щебенем засиплять ямочки, це на місяць-два буквально все. А тут що говорити, навіть так про дороги, то зимою навіть не прогортається, не чиститься дорога. На запитання, коли будуть дороги, в облавтодорі лише руками розводять, фінансування бракує. Виходячи із того фінансування, яке було у нас на 2015 рік, а ми були профінансовані лише на 30% від потреби, ми могли робити лише тимчасові такі роботи, як по ліквідації ямковості. Мовляв, коли є кошти, тоді лише є робота. Останніми роками фінансування, кошти на проведення капітальних ремонтів не лише на Чемеровеччині, а й в інших районах Хмельниччини не передбачені. Тобто у нас немає такого фінансування, у нас немає дозволу на проведення цих робіт, і нам ці кошти не виділяються, щоб наш підрядник Хмельницький облавтодор міг провести, чи інший підрядник міг провести капітальний ремонт доріг. Ми виходимо лише із коштів. І закликають громади не тільки нарікати, але й самим дбати про дороги місцевого значення. З місцевих бюджетів дозволено передбачати, виділяти кошти на ремонт доріг. Особливо на ремонт доріг місцевого значення. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Володимир Саприкін із Чемеровецького району для інформаційного випуску.